законі більшості увага звертається. Це робота превентивної поліції, це робота з людьми, захист прав і свобод людей, їхніх інтересів, життя людини. Я не знаю, яким з психологів треба їм, напевно, наші міліціонери. Їм бігти займатися спортом, або їм стріляти починати краще, або їм логіку розвивати, що їм робити. Вже зустрічав дуже великий спротив у цих двох систем, у того нового і у тих, що залишились. Вони в негласних розмовах говорять, ми будемо їх ставити на місце. У нас буде відповідний перехідний період. В поліції ми будемо практично всі працівники всіх підрозділів пройдуть відповідні тестування, атестації по відповідно до свого рівня по кваліфікації. І ці люди, які пройдуть ці всі тести і атестації, будуть переведені в поліцію, отримують значки, посвідчення. Не треба дуже людям на цю патрульну поліцію полагатися. Я хочу сказати відповідально. Ті міліціонери, які служили в патрульній службі, на 90% це були нормальні люди. Практично ми відходимо від старої міліцейської системи Радянського Союзу, від паличної, мається на увазі, порівняльної статистики, де кожен рік порівнювалося з минулим роком кількість розкриття. Насправді міліція є таким констатуючим фактом організації. Тобто, от щось відбувається, її визивають, вона констатує, а далі нічого не відбувається. На даний час ДАІ працює у нас в нормальному повсякденному режимі. Вийшли на вулиці патрулювати і працівники нашого управління Державтоінспекції. Я думаю, що проблем на дорогах у нас не буде. Їду я додому, ті дні, деякі дні були, що люди просто п'яні їдуть отак по вулиці. Розумієте, як було реагувати? Я вже не можу по-іншому. Мусиш якось зупиняти рукою, там, зажимати, щось робити, тому що ну, ця людина може вбити мою дитину. Так не можна себе поводити. Я вам розкажу таку тайну. Самооборона Волині має метод. Ми беремо тих людей, вивозимо за 5 кілометрів ночі за місто, і вони пішочками йдуть додому. От це все, що ми можемо робити. А ви порушуєте закон? Звичайно.